З 10 травня у Сумах почали видавати гуманітарну допомогу від держави у вигляді продуктових наборів. Наразі отримати їх можна у 3 пунктах видачі. В Курському мікрорайоні це 7 школа, в 12 мікрорайоні це у нас 10-12 мікрорайон, це у нас 23 школа, і також 10 школа – це центральна частина нашого міста. І ще додатково буде додатковий пункт – це молодіжний центр «Романтика». Також там буде з наступного тижня відповідна допомога видаватись. Загалом у сумській громаді планують видати 130 тисяч таких наборів. Наразі повністю сформовано 13 тисяч. Посадовці зазначають, ці продукти призначені для стратегічного запасу, а не для споживання зараз. Втім, як ними розпоряджатись, кожен вирішує сам. Вага одного пакунку – 10 кілограмів. До складу входить чай, кава, печиво, соняшникова олія, а також тушонка, далі борошно, цукор, молоко, або в даному випадку це тлущене молоко, яке перераховується в відповідному еквіваленті, а також крупи. Переважну більшість складових продуктових наборів сформували у Полтавській області, але є й певна продукція з-за кордону. Завозилося десятки тонн продукції, ми отримали її вагонами, ми завозили її в склади. Зараз з них саме вивозяться вже сформовані пакети, вивозяться і доформуються, і вже повністю в такому обсязі видаються. Під час видачі продуктових наборів для обліку працівники соцзахисту формують реєстр. На одну людину передбачений один набір. Є такі особи, які мають дві категорії, наприклад, і внутрішнє переміщення, і інвалід першої групи. Вона отримує по якійсь одній категорії, так, ми будемо видавати особи з інвалідністю, але якщо вона прийде і вже отримала як ВПО, наприклад, в цих закладах, то вже вона як інвалід першої групи не отримає, тому що одна особа вже вона отримала. Першочергово продуктові набори видають багатодітним сім'ям, родинам, в яких виховуються діти з інвалідністю, внутрішньо переміщеним особам, а також опікунам повнолітніх непрацездатних осіб. Ольга у квітні переїхала з Харкова до Сум. Свій набір вже отримала. Цей товар повністю необхідний, але я ще не роздивлялася, що там всередині, але в такій даній ситуації це корисно. Така допомога, вона потрібна все ж таки людям, тому що в магазинах ціни зросли, а знайти багато коштів на те, щоб це все собі придбати, немає. Ми прийшли сюди в 11 годин, задоволені, пакунки дають гарні, всього там достатньо. Видача продуктових наборів триватиме протягом 4 днів з 10 до 16 години. При собі необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код та документ, який підтверджує статус особи, що має право на отримання допомоги. Якщо ви не можете самостійно забрати пакунок, можна передати свої документи іншій особі, аби та отримала ваш набір. До слова, надалі державну допомогу будуть видавати особам з інвалідністю першої та другої групи, потім пенсіонерам тощо. Новини СТС.